Підтримати сімейні цінності зібралися діти Академії сучасної освіти А+ у Національному військово-медичному клінічному центрі. Напередодні пасхального свята учні влаштували акцію, говорили про важливість сімейних цінностей, прикрашали великоднє дерево, записували відеолистівки для воїнів та дітей, які мешкають у сірій зоні. Вони принесли до нас розписані писанки, які вони зробили для наших поранених, а також для дітей, які знаходяться на сході України в зоні операції Об'єднаних сил. І сьогодні разом з нашими пораненими це було посилено розпис цих пасхальних яєць. Частково вони були розміщені на таких символічних деревах щастя, дерева сімейних цінностей, а частина наших подарунків поїде на Схід. Ми дуже хотіли приїхати і ми вирішили допомогти. Так. Акція на підтримку родини розпочалась з самої гімназії, продовжилась уже у Київському шпиталі. Пацієнти, працівники закладу та гості теж радо брали участь у цьому дійстві. Я тримаю в руках пасхальне яйце. Це яйце діти зробили в Мар'їнці, в дитячому центрі мистецтв. І я була вражена, наскільки воно красиве. І я була вражена тими яскравими кольорами, цією чистотою і красотою. І тут в тому яйці, в цих кольорах, фактично є вираз їхнього внутрішнього світу. Тут і любов, і чистота, і щастя, і радість, і милосердя. І сьогодні це пасхальне яйце приїхало до Києва, приїхало в гімназію А, як талісман того дитячого руху, який започаткували діти з гімназії А. Прикрась пасхальне дерево, поділись добром. Мар'яна Маркевич, Тетяна Бернацька, Ігор Бондаренко, військове телебачення.